Вітаю. Ситуація із захворюваністю на COVID-19 в Україні та в області. Автобусний скандал у Хмельницькому. До громадського транспорту не пустили матір із дитячим візком. Та музика, яка здатна врятувати. Про ці та інші теми за мить в інформаційному підсумку дня. Отож, розпочинаємо. Захворюваність на COVID-19 в Україні прогресує. За минулий тиждень кількість випадків зараження зросла на 6 тисяч осіб, якщо порівнювати із позаминулим тижнем. Збільшилася і кількість госпіталізованих. Напружена ситуація із захворюваністю у Вінницькій області та в столиці. У МОЗ закликали органи місцевого самоврядування регіонів України посилити контроль за дотриманням карантинних обмежень. Я хочу звернутися до органів місцевого самоврядування – посилити контроль за дотриманням карантинних обмежень. Подумати і, може, ввести якісь додаткові обмеження, які можуть бути введені на території вашого регіону, який ви очолюєте, міста або об'єднаної територіальної громади. Всі ці дії ви будете робити виключно заради здоров'я вашої громади, людей, які мешкають в вашому місті або в вашому районі. І в нас є вже такі приклади. Наприклад, в п'ятницю я перебував у Львівській області, там теж достатньо напружена ситуація. Ми проводили відповідну нараду, і мер міста Львова Андрій Садовий прийняв рішення, щоб перевести учнів 5-11 класів на дистанційну форму навчання для того, щоб скоротити цю мобільність населення, щоб зменшити цю мобільність населення. Порівняно із іншими областями, на Хмельниччині ріст захворюваності на COVID-19 не такий стрімкий. Однак наш край всього за крок до червоної зони. Про це розповіли на брифінгу облдержадміністрації. Яка ситуація із коронавірусною недугою в області? Та чи доведеться школам знову переходити на дистанційне навчання? Дивіться далі. Порівняно із попередніми місяцями, у березні захворюваність на коронавірусну недугу зросла вдвічі. Знизилась питома вага по віковій структурі, так від 30 до 69 років вона зараз складає 75%. Менше хворіють в нас діти, і хочу сказати також, що третє місце по областях у нас займають по захворюваності медичні працівники. Останніми тижнями посилилась діагностика на коронавірусну хворобу, збільшили і кількість тестувань за добу. Зараз ПЛР-тестування досягає до 1500, і практично скільки ж досягає тестування і експрес-тестами. Навіть більше. Якщо можна сказати також, що левова частка хворих виявляється з діагнозу гострої респіраторної вірусної інфекції та підозру на ковід, така питома вага їх складає на сьогоднішній день 72,1%. Також збільшується тенденція хворих, які виявлені з діагнозу пневмонія, а також з числа контактних. Найбільше пацієнтів із підтвердженим діагнозом у медзакладах Хмельницького і Шепетівки. За приростом недужих лідирують Летичів, Шепетівка та Ярмолинці. Через пік захворюваності корективи планують внести в освіту. Відбулось засідання буквально годину назад. Відбулось засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Дане питання по ковіду теж розглядалося. Там одною з пропозицій є перехід зміщення канікул весняних, а також перехід на дистанційну форму навчання. Аби знизити навантаженість хмельницьких лікарень, де надають допомогу хворим на COVID-19, із четверга інфікованих прийматимуть ще в районний медзаклад. В Україні з'явився новий вид прокуратур – окружні замість колишніх місцевих. Реорганізація розпочалася згідно з третім етапом реформи органів прокуратури. В оновлених відомствах працюватимуть прокурори, які успішно пройшли всі етапи тестування і довели свою професійну компетентність та доброчесність. Що змінилося на Хмельниччині, знають наші журналісти. В Україні і на Хмельниччині, зокрема, з 15 березня розпочали роботу нові окружні прокуратури, створені замість місцевих. Відтак, на території нашої області сформовані окружна прокуратура міста Хмельницького, Волочиська, Кам'янець-Подільська, Летичівська, Хмельницька та Шепетівські окружні прокуратури. Всього у 6 окружних прокуратурах працюватимуть 146 переатестованих прокурорів. У штатних розписах окружних прокуратур передбачено 9 відділів. Волочиська окружна прокуратура – Теофіпольський відділ. Шепетівська окружна прокуратура буде включати 3 відділи, а саме це Полонський,
Нетішинський і Білогірський відділи. Летичівська окружна прокуратура, два відділи в її склад буде входити, а саме це Старосинявський і Віньковецькі відділи. В Хмельницькій окружній прокуратурі такий відділ буде в Ярмолинцях. І Кам'янець-Подільська окружна прокуратура, також два відділи – це Новоушиця і Чемерівці. Таке реформування, як додає керівництво, не означає, що жителі населених пунктів не за місцем розташування окружної прокуратури позбавлені можливості звертатися за захистом своїх конституційних прав. Запевнили, проблем із опрацюванням звернень, заяв та скарг до органів прокуратури принципово бути не може. Громадський транспорт – невід'ємна складова будь-якого міста. Це перше, що помічають туристи, і те, чим більшість жителів користуються щодня. Із введенням карантину змінилися умови перевезення. Чи побільшало конфліктних ситуацій між водіями та пасажирами, дізнавалися наші журналісти. Як часто вам доводиться користуватися громадським транспортом? Періодично, тобто в залежності від ситуації, тому що я живу в центрі, в мене все близько рядом. Якщо кудись треба поїхати, пару разів в тиждень. Чи доводилося вам бути свідком конфліктних ситуацій у громадському транспорті між пасажирами та водієм? Раніше, коли була ситуація, тільки коли цей карантин почався, тоді ще березня минулого року, тоді були часто конфлікти. Зараз я рідко таке бачу. Тут кожен день конфлікт, через кожні 5 хвилин конфлікт. Як під'їхав, то не беруть, то ще щось. То що не можна більше увеличити транспорту, щоб частіше ходив. Люди купами стоять, 2-3 чоловіки сіли і все. Деколи. Здачі не віддали, чи ще щось, такі мілочі житті, як кажуть. А зараз під час карантину? Я стараюсь поменше їздити. Куди ви їдете, бабусі, дідусі? Ви собі сидіть вдома в 9-10 годин, тоді коли свободний транспорт, заходьте, ви їдьте куди хочете. Зупинка є, виходить кондуктор і рахує. От, допустимо, вийшло стільки людей, треба зайти стільки людям. А останні лишаються, возмущаються, тому що треба на роботу і спізнюється, і в садочок, робота і так далі. Багато було таких, і без причини буває також, що кричить кондуктор, ні звідти на пасажирів. Я розумію, що ми всі люди, але треба якось по-людськи відноситися, якось з повагою до людей. Але, знаєте, не вистачає всіх витримки. Останнім часом ні, за маски тільки буває. Іноді це буває без поводу, скажімо так, без приводу. Люди нервові, і якщо адекватний пасажир і адекватний водій, то ситуації, в принципі, виходили без бійки, скажімо так, без кровопотерь. А було колись в 51-му автобусі, коли він ще був пільговий, то водій вимагав гроші. Да. Чи часто ви користуєтеся громадським транспортом? Ні. А чи, можливо, були колись свідком конфліктних ситуацій між пасажиром та водієм? Да. Розкажіть нам. Виходить, просто от якраз почався оце от коронавірус, оце от все. Чоловік просто пропустив жінчин, потім заходить, його викидає водій, говорить, що для нього немає місця, тому що він трошки не в трезвому стані. Тобто це не є правильно. Тобто, якщо чоловік уступив місце, він міг зайти. Тобто місце жінчини поступити як бидло і їхати собі далі, правильно? Але він зробив по-другому, але водій його вигнав просто. Навіть його побив. Ось так от. Навіть таке буває, це Хмельницьке місто. У Хмельницькому вже декілька днів обговорюють автобусний скандал. До громадського транспорту відмовляється пускати пасажирів з дитячими візками. На відповідний допис у соцмережі відреагували міські владці та пообіцяли проблему владнати. А поки питання вирішують, з однією із матусь, якій відмовили у користуванні громадським транспортом, поспілкувалася наша журналістка Ольга Ржеп'янська. Чи вплинула влада на перевізника, перевіряли разом. Із дитячим візком не беремо. З такою фразою днями виштовхали з автобусу Вероніку. Із двохрічною донечкою, громадським транспортом жінці, яка зараз при Надії, доводиться користуватися кілька разів на тиждень. Каже, великогабаритний автобус – це єдиний варіант, яким вона може дістатись від своєї зупинки в інші райони міста. І взагалі з обуренням була. Він сказав, що наш шеф сказав нам, що візки тепер не беремо. Двері закрилися, автобус поїхав. Я постояла в шоці трішечки, пішла на іншу зупинку, де ходять тролейбуси. Але чому туди не ходжу? Тому що, по-перше, це далі від мого дому, по-друге, не усі тролейбуси зараз зручні. Далі жінка одразу зателефонувала до перевізника. Перевізник сказав, що так, це так, ми не беремо візки,
тому що нас штрафує поліція. Ось так от він сказав. І затим я виставила відео в інтернет зі своїм обуренням. Відео Вероніки не було резонансу у соцмережах. На повідомлення відгукнулось безліч метусь Хмельницького, котрі теж зіштовхнулися з аналогічною проблемою. Я теж їхала 21-м, сказали, з колясками не беруть і закрили двері. Це жах. Тролейбуси і автобуси їдуть, і місце для візків пусте. Але вони не беруть, бо сидячі місця зайняті. Мені теж сьогодні відмовили. Сказав, що не можна і все. Як я там не сварилась, все одно було. У міській раді кажуть, ситуація неприпустима, адже ніяких нових обмежень не запроваджували. Тож одразу звернулися до управління транспорту щодо перевізника, котрий ввів свої правила. Перевізник це пояснює тим, що йому складно перевозити через обмеження, які встановлені державою, відповідно, поліція контролює. Ми з ним провели жорстку роботу щодо неприпустимості подальших таких дій, якихось обмежень, і він пообіцяв цього більше не робити. Тож, чи дотримує перевізник слова, ми вирішили перевірити. Виходимо на зупинку і чекаємо на перший автобус. До транспорту Вероніку все ж пустили, проте радіти зарано, адже тепер у перевізника нові вимоги. В автобусі може їхати лише один пасажир з візочком. Нам сказали, так, да, не пускати. А хто вам сказав таке? Чому вам так сказали? Керівництво. Спочатку сказали, що не можна їх пускати, так? Так. Да. А потім все ж дозволили? Так, да, одна коляска. Незрозумілі ситуації трапляються тому, що потрібно внести зміни до закону про автомобільний транспорт, пояснюють юристи. Законодавством передбачена можливість перевезення ручної поклажі, якщо візок відповідає всім тим вимогам, які встановлені законом, то відповідно людина має право на безоплатне його перевезення. Я вважаю, що кожен може розмістити такий візочок, викликати поліцію, писати скарги. Сама ж Вероніка каже, якщо її знову відмовлять у користуванні громадським транспортом, звертатиметься уже в поліцію. Чергова перемога у скарбничку хмельницьких спортсменів. На баскетбольному майданчику Хмельницької політехніки днями відбулися ігри першої ліги серед чоловіків. Які емоції вирували, дивіться у нашому сюжеті. Цими вихідними баскетбольні чоловічі команди із Хмельницького та Львову відіграли напружене протистояння у чемпіонаті України першої ліги. Ці ігри для обох команд вже були непринциповими. Адже хмельничани вже займають першу сходинку турнірної таблиці, львів'яни – другу. Агресивна подача деяких моментів у грі львівських спортсменів аж ніяк не налякала молодих баскетболістів Хмельницької політехніки. Ті, у свою чергу, активно включились та з різницею в одне очко у підсумку виграли. У нас були деякі задачі, ми ставили собі, щоб щось відпрацювати, бо ми виходимо з першого місця, далі у нас плей-офф. На кого ми ще виходимо, ми не знаємо. Жеребьовка має бути десь після 20-го числа, і ми вже будемо знати, на яку групу ми виходимо. Я задоволений хлопцями, ми боролися. Перша гра дуже цікава, виграли в боротьбі. Другу, на жаль, програли. Моє вітання баскетбольному клубу «Хмельницький». Можливо, за рахунок того, що перша гра була важка, дещо втома, а хлопці молодші, вогонь в очах, і вони пресингують по всьому майданчику. І десь ми мали включити свій досвід і не піддаватись паніці. Ми зробили пару дурних втрат, навіть не пару, у нас було досить багато втрат, і за рахунок того вони нас доганяли. В обох команд попереду активна підготовка до змагань в плей-офф. Кожен допомагає, як може. Цієї п'ятниці у Хмельницькому відбудеться благодійний концерт. Його організовують активісти із волонтерського об'єднання «Твори добро», благодійного фонду «Центр Добриня» та мистецька сотня «Гайдамаки». Цьогоріч доброчинці збирають гроші для дівчини, яка потребує дороговартісної операції. Як подарувати надію на життя? Дивіться далі. Я Настю знав з самого дитинства, і коли знав, що вона попала в таку страшну аварію, вирішив їй допомогти таким чином. Звернувся ось до друзів своїх, і ось вони відгукнулися. Я дуже вдячний їм за це. Слухаючи музику, допомагаєш одужати. Ввечері 19 березня у Хмельницькому відбудеться благодійний концерт «Life for Life». Для глядачів виступлять Кейт Соул, Антон Варениця, гурт П-25, Олег Шкарпета, Катана та Вова Балан. Усі виручені від продажу квитків кошти передадуть для Анастасії Бардачевської. 4 місяці тому дівчина потрапила в страшну ДТП. Наразі вона перебуває в інституті нейрохірургії. Анастасія потребує дороговартісної операції. Лікарі планують встановити титанові пластини, вартість яких 170 тисяч гривень.
Зараз вибирається реабілітаційний центр, де буде Анастасія лікуватись і боротися далі за своє здоров'я. І будемо мати надію, що цей концерт дасть змогу нам зробити вже якийсь великий крок для того, щоб Настя стала дійсно на ноги. Також під час виступу організатори пропонуватимуть придбати приємні сувеніри, аби виручити якомога більше грошей. Насправді це невеликі кошти, це буквально символічно, але ці кошти дуже допоможуть Насті в боротьбі за її життя і здоров'я. Якщо можливості відвідати концерту немає, а допомогти хочеться, організатори пропонують перерахувати кошти на банківську картку матері Анастасії, номер якої ви бачите на екрані. Разом ми здатні здійснити неймовірне. Не будьмо байдужими. Дякуємо, що дивилися інформаційний випуск на Першому Подільському. Ще більше інформації уже незабаром в ефірі нашого телеканалу, тож не пропустіть.